відсотків. Най буде від максимум. Це кадри з відеореєстратора, відзняті 12 квітня о 22 годині 50 хвилин. Відео надав 21-річний водій Мазди, житель села Скоморохи Тернопільського району Омелян Вітровий. Він їхав з обласного центру додому. Бачив, що на зустріч їде машина. Ну і вже коли з нею вже мав минатися, просто вона вилетіла мені на зустріч. А це був патруль, ну патрульні були. І зі мною їхала дівчина моя. 28-річний житель села Прошова Олег Лола у момент дорожньо-транспортної пригоди перебував в автомобілі правоохоронців. За його словами, його забрали через те, що розпивав алкогольні напої з друзями в автомобілі. Під'їхала патрульна машина, я зі своєї машини виліз. І ну, поліцейські сказали, що куди ми їдемо і так далі. Ну, і це, я кажу, ми нікуди не їдемо, стоїмо, кажу, не на сьогодні. Якщо ми, кажу, їдемо, то покажіть, будь ласка, ну, відеореєстратор. І забрали мене в свою машину. На момент аварії, де ви перебували, де вас посадили? Я сидів на передньому місці пасажира. Було, ну, все дуже скоро, навіть не спів зобразити, що куди і що зосталося. Просто виліз з машини і побіг в сторону села. Чоловік розповів, що відбулось після дорожньо-транспортної пригоди, коли повертався до села Прошова. Їхала поліція, так, я йшов по дорозі, під'їхала поліцейська дев'ятка, там було три міліціонери, вони мене забрали з собою, ну, і повезли на експертизу. Дістав пару раз по голові. Відділку поліції теж кинули мене на землю, пару раз вдарили, так, нормально. Пасажирку автомобіля «Мазда» 20-річну Уляну Пелешук бригада швидкої допомоги госпіталізувала в Тернопільську обласну лікарню. Зараз вона знаходиться у відділенні хірургічної стоматології. Ми привезли в лікарню, тільки обстежили, і ніхто мені більше нічого не робив. Мене пекло все, в мене осколки були, порізи тут і тут. Навіть перекисом не промили, бо в мене було порохи і все з машини нечисте. Разом з дівчиною до лікарні приїхала її мати Людмила Пелешок. Доньку доставили десь близько 11-ї години, може пару хвилин було по 11-ті. Вирішили, що потрібно зробити комп'ютер голови, потрібно зробити УЗД і флюорографію. Я казала, все, я все буду платити, ви все робіть. Знаєш, зробили спочатку флюорографію, потім повезли на УЗД. Привезли нас в відділ цей, на коридор. Під'їжджаємо до реєстратури їхньої, нема нікого, всі сплять, зуби там все вибиті, дитині кров біжить з рота. Я не маю навіть салфетки, чим їй допомогти. Ми позвонили на 102, приїхала патрульна поліція, я почала писати заяву. І тоді вже розбудили лікаря чергового, лікар вийшов. За 26-та вже десь була, взяли її з палати в процедурну, надавати їй медичну допомогу. Мати Уляни Людмила Пелешок каже, що вчора чергував лікар Олег Дзіг, слідуючи відділенням стоматології. У нього закінчила зміна, зараз його на робочому місці немає. Ми поспілкувались із лікарем по телефону. Зустрітись він відмовився. Записувати коментар телефоном не дозволив. Олег Дзіг погодився розповісти, що стан дівчини задовільний. У неї забій правої нижньої кінцівки і верхньої щелепи. Каже, дівчину оглянули у приймальному відділенні, провели обстеження і була надана медична допомога. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини.